У цьому відео йдеться про особливості надання допомоги дітям у пунктах D – disability, тобто порушення функції, та E – exposure, тобто впливу довкілля, у рекомендаціях по лікуванню травми Advanced Trauma Life Support. Дане відео буде корисним для всіх медичних працівників, які надають допомогу постраждалим дітям. Хоча це і залежить від віку та розвитку дитини, загалом діти не завжди можуть чітко показати місце болю або пояснити, що сталося. І це ускладнює комунікацію з такими пацієнтами. Щоб не пропустити будь-які травми, оскільки діти не можуть вказати на місце ушкодження, оцінка втрати функції та оголення всього пацієнта є критично важливим. Тепер ми поговоримо про D – втрату функції. Стан розвитку дитини залежить від віку, що ускладнює оцінку психічного стану. Використання швидкого підходу AVPU може допомогти вам швидко класифікувати втрату функції. A – це alert – притомність. Дитина перебуває на початковому рівні нормальної взаємодії. Джон, ти в порядку? Так, але я дуже боюся. Де моя мама? V – це verbal – голос. Дитина реагує на голосові стимули, наприклад, на своє ім'я. Джон, ти в порядку? Що в тебе болить? Моя нога. Нога болить. P – це pain – біль. Джон, ти в порядку? Дитина реагує лише на больові подразники, такі як потирання грудини або натискання на нігтьове ложе. U – це unconscious – без свідомості. Дитина не реагує на жодні подразники. Аню, ти в порядку? Ти в порядку? Ти мене чуєш? Тепер ми поговоримо про E – exposure, як вплив довкілля. Обов'язково огляньте всю дитину на наявність травм, щоб не пропустити будь-які пошкодження або джерела кровотечі. Обов'язково розверніть пацієнта на бік для огляду спини. А також перегляньте обидві пахви. Діти мають велику площу поверхні тіла і можуть швидко втрачати тепло. Важливо накрити їх, щоб зігріти якнайшвидше, після того, як одяг знято та обстеження завершено. Маленькі діти та немовлята особливо вразливі до втрати тепла через голову. Зменшити втрату тепла можна, якщо накрити дитину теплою ковдрою, рушником чи іншим одягом, або надіти на дитину шапочку. У цьому відео ви дізналися про особливості в оцінці втрати функції та впливу довкілля на дітей, які постраждали від травми. Дякуємо за ваш догляд за постраждалими дітьми.